Про цей постійний тиск на українські сили будемо говорити зараз з нашим наступним експертом. З нами на зв'язку Юрій Бутусов, головний редактор видання «Цензор.нет». Пане Юрію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Героям слава! Ну от, знаєте, для тих, хто знаходиться в тилу, може так виглядати, що от з Донбасу тільки погані новини. Так, що це отака черга поганих новин майже щодня. От якщо слідкувати за мапою Deep State, так, можна побачити певні просування росіян, певні захоплені населені пункти, і все це відбувається на Донеччині. Звичайно, що хочу запитати у вас, як у людини, яка, по-перше, дуже часто буває на фронті, по-друге, постійно тримає зв'язок з нашими захисниками, які там... Чи справді варто сприймати те, що відбувається на Донбасі, як те, що постійні погані новини? У нас є така просто реальність телемарафона, створена з початку війни, яка змушує людей очікувати від війни постійно хороші новини. І нас на це підсадили, і у нас не вистачає через це, коли йдуть справи не дуже добре, об'єктивного сприйняття обстановки. Насправді ми ведемо війну з однією з найбільш озброєних країн світу, яка на початку війни переважала нас у кількості особового складу, я маю на увазі боєздатну армію, приблизно в 4-5 разів. Зараз це співвідношення зменшилось, там, можливо, до 1-3. Переважало нас по боєприпасах, засобах ураження приблизно в 30 разів. Зараз це співвідношення приблизно 1-6, 1-7. І має абсолютну перевагу в авіації, в артилерії, в усіх видах важкого озброєння. Тому з самого початку війни все, що робить і робила Україна, це подвиг. Те, що тримається фронт, те, що ворогу завдається ураження – це не просто так відбувається, а це кожен день велика, важка, професійна, героїчна робота на всьому фронті. І те, що Україна з таким співвідношенням сил завдає ворогу удари і тримає фронт, це велике, насправді, досягнення, яке не має практично прецедентів в сучасній військовій історії. Тому, якщо дивитись під таким кутом, то те, що відбувається на фронті, це дуже важка ситуація, але це не значить, що Україна не має сил. І ворог навчився реалізовувати свою величезну чисельну перевагу, яка у нього як була, так і залишається. І ворог адаптується, проводить зміни. Саме тому йому вдається зараз наступати. Це зміни організаційні, зміни в тактиці, зміни в підготовці військ, в управлінні. Тобто ворог для того, щоб після важких поразок, які йому завдали українці в 22-23 роках, він хоче перемогти. І він робить зміни зверху, збільшує виробництво дронів на порядок, організацію дронів, збільшує виробництво боєприпасів, високоточної зброї, збільшує їх в десятки разів. І змінює організацію управління військами, застосування. Звичайно, це дає свої результати, бо війна – це технологія. Це не протистояння добра і зла, це протистояння двох технологій, двох систем. І, звичайно, ворог проводить зміни, а Україна зміни не проводить, на жаль. І ми про це багато говорили з вами, це знають всі на фронті. У нас як була система застосування військ у 22-му році на початку війни, так вона і не змінюється. У нас ворог хоче адаптуватись, перемогти. А у нас критичного аналізу змін не відбувається взагалі в жодній сфері організації управління військами. Все, що робиться у нас з дронами, це ініціатива знизу. Більша частина дронів у нас, як була, так і є. Це дрони волонтерські. От. І тому, на жаль, ми відстаємо від ворога в деяких питаннях організації. В організації відстаємо. Тому ворогу вдається просуватися. Звичайно, що якщо ми будемо робити правильні висновки, адекватно оцінювати обстановку. Ситуація на фронті не виглядає безнадійно для нас. Ворог веде масовані атаки, але це атаки, лобові атаки малих груп піхоти. Вони дуже вразливі, вони несуть великі втрати. І
якщо ми внесемо зміни відповідно в організацію стосування військ, ці малі групи піхоти будуть знищуватись абсолютно без результату. Ворога можна зупинити. І велика кількість професійних українських воїнів про це говорить, думає і робить це кожного дня. Будуть рішення, у нас є кому зупинити російський наступ. Що це мають бути за рішення? Знову ж, я розумію, що це тема, яку ви підіймаєте постійно. Ви постійно про це говорите. Навіть ну, при всіх там політичних симпатіях чи антипатіях, ми розуміємо, що ну, ніхто не зацікавлений в тому, щоб Росія нас захопила. Так, ніхто точно з українців не зацікавлений. Я маю на увазі з тих, хто тут залишається, не виїхав, так, не вивів свої капітали, не переїхав в Росію чи там в якусь іншу країну. Ніхто не зацікавлений в тому, щоб нас тут повбивали. То як пояснити той факт, що про ці проблеми говорять самого, ну, давайте так, не самого, але от після того, як змінилася ситуація, мабуть, з 2023 року, але вони не реалізуються? Я не знаю, як це оцінити. Мені здається, що, ну, знов-таки, всі хочуть не політичні оцінки, але це неможливо, тому що у нас політичне керівництво України відповідає і за Конституцією, за управління війною. Ну, як можна оцінити адекватно і взагалі пояснити це, ну, я не знаю, чим. Що ми з вами в програмі, я не знаю, вже понад 2 роки говоримо про відсутність оборонних ліній оборони, а насправді ще до війни про це говорили, бо їх ніхто не будував і перед вторгненням. От. І досі це не робиться. От якщо ви подивитесь на хроніку бойових дій, з напрямку, де ворог наступає, ви в жодному місці не побачите відео, щоб ворог прорував якусь ешелоновану оборону з бетонним укріпленням. Її нема. Ну чому вони це не роблять? Це божевілля якесь. От, нібито, от ви кажете, всі зацікавлені в перемозі України. Ну так від для цього ж треба не просто слова. Відповідальні керівники мають щось робити. А я хочу вам сказати, я на Донбасі бачу деякі укріплення, які роблять. Їх ніколи не займають війська. Чому? Тому що все це показуха і брехня. Всі ці опорні пункти, які риють, як правило, риють в відкритому полі, бо це просто зручно. Вони не замасковані таким чином. І війська, такі укріплення, ніколи не займають. Тому що керівники, які погоджують витрати мільярдів на таку показуху, самі ніколи в окопи не приїжджають і не розуміють, що сучасна війна дронів, високоточної зброї, будь-які незамасковані позиції одразу робить мішенями. І там ніхто не виживе на тих відкритих полях. Тому оці бетонні коробки, які ставлять відкрите поле, це просто, не просто це мінус, що просто це витрата мільярдів бездарна, а це ще й плюс ворогу, тому що такі проміжні позиції, он, наприклад, як під Очеретіна, вони дуже зручні для ворожих штурмових груп, як тимчасовий рубіж, на який вони заскакують. І у нас оце робиться по всьому фронту. Ми з вами про це постійно говоримо, це бачить кожен військовий. Потім кидають на ці позиції солдат, і ніхто не займає ці позиції, а беруть лопати, знову говорять щось погане про нашу владу і її рівень інтелекту, і з лопатами зариваються в посадці, щоб їх не бачили. Ну, це у нас відбувається по всьому фронту. Ну скажіть, скільки часу і скільки треба ще говорити, що в голові у цих людей ставки Верховного Головнокомандувача взагалі? Чи взагалі вони адекватні, здатні сприймати адекватну обстановку? Ну це просто дитячий садок. Для цього не треба мати ніяку експертність. Треба мати хоча б мінімальний інтелект і бажання виконувати службові обов'язки, а не брехати кожен день у вечірніх цих зверненнях. Ну, будь-які гроші, так, які були просто викинуті от таким чином, це вже ну, шлях до поразки, ну, тому що ми розуміємо, що грошей в нас не так багато. Так? Ми не маємо нафтових чи газових родовищ для того, щоб продавати їх в Індію чи куди там продає зараз Росія. Слухайте, ну але от дійсно дуже часто якісь такі аналітичні, неприємні для тих, хто очікує тільки на перемоги українців матеріали, виходять в західних медіа. От нещодавно така публікація була саме в The Washington Post, там якраз аналізувалася оця нова тактика Росії, як вона саме її адаптує, яким чином вона тисне постійно на наших захисників.
захисників на Донбасі. І там, серед іншого, вони, звичайно, ну, наші американські колеги поговорили з різними бійцями, вони цитують одного з них, там звати його псевдо в нього Барт, немає значення, як його звати, коротше кажучи. І він каже про те, що на лінії фронту панує серйозний хаос. Ми розуміємо, далі це розповсюджує російська пропаганда, але коли говорять про серйозний хаос, що тут мається на увазі? Наскільки це адекватна оцінка того, що дійсно можна спостерігати зараз на Донбасі? Ну, звичайно, це хаос. Це не позиція не одного якоїсь людини. Це скаже 90, ну, та майже всі. Можливо, якісь генерали не скажуть, щоб їх не зняли з посади. Це говорять абсолютно всі у військах. Відсутність планування, відсутність організації бойових дій, повний майдан. Тобто, це, я вам кажу, нічого не змінюється з 22-го року. Прийшли добровольці, їм тичуть на карту, ідіть займайте рубіж оборони. І там люди мають самі робити собі все. Самі рити собі позиції, самі ховатись, купляти собі реб, купляти собі дрони, купляти собі машини, організовувати собі логістику. Таке враження, що у нас керівників військових нема. Це люди, які просто адмініструють просто... Знімають фотосесії і вручають інколи ордени. Ну, просто немає ні планування, ні організації. Ось це тому і називається хаос. Війська постійно заходять в зустрічний бій. От ви подивіться, відео Бахмут, Солідар, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, зараз Торецьк, Нью-Йорк, Красногорівка, яку ми вже втратили повністю, на жаль. Втратили за буквально 3 місяці. Повністю втратили велике місто. Поки що про це соромляться заявляти. Так от, одна і та сама картина. Зустрічний бій. Де позиції в місті? Чому ви не риєте в містах? Чому в Овчанську нема позиції? Чому в Часовому Ярі не нарили? Де другі ешелони? Де друга лінія оборони? Чому туди не сажають заздалегідь війська, щоб вони підготувались до оборони? Ну всюди зустрічний бій. Таке враження... що у нас просто замість оборони, от люди не думають, керівництво, про стратегічну оборону. Вони постійно кидають війська в зустрічний бій. І замість того, щоб зустріти ворога на позиціях заздалегідь обладнаних, пристріляних, розвіданих, і знищити ці штурмові групи одну за одною, ні, ми кидаємо в останній момент бригади в лоб. Слабкі війська, які не встигли навіть розібратися з цим напрямком. І ворог, який наступає на цих напрямках, краще орієнтується в обстановці, ніж ті, кого ми кидаємо в останній момент в оборону. От як зараз, 32-гу бригаду там на Торецьк, 53-ю там на Нью-Йорк, 24-ту на Часів Яр. В останній момент вже все сипеться, знімають тихенько комбригів з бригадами, там, які не впорались. От, комбригів цих слабких залишають на посадах, і потім кимось затикають цей прорив. Ну і це просто повний абсурд. Люди це бачать всі, які виконують. Людям в штабі, керівництві, це військовому і ставки Верховного Головнокомандувача, вони це все погоджують, їм це все влаштовує, їм подобається це, очевидно. А людям, які виконують ці накази, це не подобається, їм це не влаштовує, тому люди говорять про хаос. Ну, ви серед іншого, от мені здається, на минулому тижні так публікували колонку на Цензорнет якраз про одну з проблем того, кому підпорядковуються війська, так, а хто ну, відповідає за стрілочки на мапі. Мається на увазі, куди ці війська мають просуватися, але ну, не несуть відповідальність за особовий склад. І ви зазначали там, що ну, от є ОТУ, так, тобто там оперативно-тактичне управління, і там стрілочки, і є оперативне командування, там безпосередньо особовий склад, і що проблема в тому, що от нас немає такого поділу на дивізії, армії. Я тут дуже спрощено якби переповідаю вашу колонку. А знову ж таки, а чому так? У чому головна причина? Чому ми цього не змінюємо? Ну, дивіться, я не можу це назвати інакше, ніж невігластво і імпотенція керівників, які за це відповідають. Насправді те, що я написав, це такі ази, про які знає будь-який військовий і будь-яка людина, яка, в принципі, читає історію війн. Ну, в кожній країні світу, от ви зараз відкриєте структуру Збройних сил країн НАТО, структуру Збройних сил Російської Федерації, Китаю, будь-кого, будь-якої країни. От країни НАТО, Франція, країна, де армія менше за нашу, Польща, армія менше за нашу. Структура така, завжди є полки, бригади,
дивізії, корпуси. Це всюди так. І в Америці так. Ну всюди. І весь 19-й, 20-й, 21-й сторіччя, коли всі армії, будь-які в Європі, воювали, вони розгортали обов'язково оперативний стратегічний рівень, злагоджені з'єднання і об'єднання, дивізії, корпуси армії. Ну чому так? Ну тому що це логічно. Ось і все. Це треба для того, щоб була якісна керованість, злагодженість військ. І основне – відповідальність вищих керівників, генералів вищого рівня за свої ділянки фронту. Ось для чого це робиться. І цього не робиться в Україні. Ми єдина, хочу сказати, єдина країна за три останні сторіччя під час мобілізованих армій, за історію мобілізованих армій, які не розгортають, мільйонну армію розгорнули і не розгорнули дивізійний і корпусний армійський рівень. Просто єдина, ви можете собі уявити, це ну, білі ворони. Тому що повне невігластво, повне небажання вивчати, аналізувати обстановку, повне небажання реалізовувати елементарні організаційні заходи. А потім ці люди, які не здатні створити ні дивізії, ні корпуси, вони не здатні так само і розгорнути елементарні лінії оборони з нормальним передпіллям. Це теж ази взагалі військової науки, які курсантам, блін, на першому курсі розповідають. І ми це не робимо. Ну чому? Ну, тому що повне небажання взагалі відповідати, повна відсутність управління, стрижня взагалі. І війна у нас дійсно народна, тому що у нас все, що робить народ, все ефективно. Все, що робить влада, це повний провал на фронті. Тому і хаос. Я мушу не так сказати, тому що ця ситуація третій рік, ворог підступає до Мирнограда і Покровська, і на це треба реагувати. А там люди собі в якомусь світі, я не знаю, мабуть, у них ще таке інколи враження, що у них ще там у ставці Верховного командувача ще одна Україна. І вони так тренуються на цій, а потім будуть воювати з іншою. Ну, це просто повний абсурд і безвідповідальність. Я не знаю, які ще слова підібрати. Ну, насправді, дуже важливо, що ви це озвучуєте. Якраз через ті причини, які ви тільки що назвали, так, ну, другої України після цього так званого тренування ніякої немає. І, знову ж, нікому не треба нагадувати, що мета нашого ворога – це просто нас знищити фізично, так? Ну, щоб ніякої української культури, ніяких українців ніколи не було. Може, там Малоросія, але, ну, точно ніяка не Україна. Ви вже сказали, от тільки що ви озвучили ситуацію в Красногорівці, так, що дійсно, на жаль, вона втрачена, поки що дійсно офіційної заяви щодо цього не було. Зараз те, що ми бачимо в публічному просторі, це те, що відбувається навколо Торецька. Чи туди заходять російські війська, чи не заходять російські війська. Опублікують відео, де можна побачити, як кабом влучили росіяни по багатоповерхівці саме в цьому місті. Як можна характеризувати ситуацію навколо Торецька? Ситуація навколо Торецька, верніше, вже в самому Торецьку, дуже важка. Ворог продовжує просуватись, оскільки оборона рухнула буквально навколо міста за кілька днів. Знов лінії оборони в самому місті, саме місто до оборони не підготовлено. В ньому немає позицій обладнаних, організованих. Туди не вивели вчасно жодну бригаду. Кинули туди в зустрічний бій 32-гу нашу мотопіхотну механізовану бригаду. Люди роблять все можливе відповідно до того рівня підготовки злагодженості, який вони там встигли набути. Ну, але дива не трапиться. Якщо війська, які не встигли підготувати, організувати в повному складі, кидати в зустрічні бої на широкому фронті проти наступаючого противника, то ворога так не зупиняють. Ворога зупиняє організована лінія оборони, ну, якої просто там не встигають підготувати. Ну і якщо не підготувати лінію оборони, хоча б в самому Торецьку, в тій частині, яка у нас ще контролюється, якщо не підготувати не почати підготовувати лінію оборони за Торецьком і вчасно не розгорнути там резерви, то що у нас буде? Те, що у нас трапилось в інших містах Донбаса, які отак само в зустрічних боях без підготовки організації були втрачені. Авдіївка, Красногорівка, Бахмут, Северодонецьк, там, ну і список, на жаль, вже великий.
Пане Юрію, я дуже вдячний вам за це інтерв'ю, вдячний за цю розмову. Дуже важливі речі ви озвучуєте. Головний редактор видання «Цензорнет» Юрій Бутусов був з нами на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.